Штам стапитам вина бутале. Врупа кадамахьям дадати свападантикам. Вандехам Шигуро Шигарпадакама. Шигуру Вайшнаванча. Шрирупам саграджатам сахагана рагунатам зитам там садживам садвайтам сабадхутам парижана садитам Кришна Чайтанья Девам Шри Ратха Кришна Падам сахагана лалита Шри Вишакхадитам Ше Кришна Каруна Синдо Динаванто Джагатпате Гопеша Гопика Кантара Радха Кантана Мостоте Тапта Канчана Гауранге Раде Вриндаванишвари Ришабану Сутедеви Прадавани Харимирие Ванча Калпа Тарубяща Крива Синдубья Емача Патитанам Паванебьо Вайшнавебьо Намо Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Мантра Гуру Араята Шикша Гуру Гана Тантра Чарана Аге Кари Евандана. Читание Чаритамриты, глава там есть такая духовная четыре. И там говорится, что я особенно пошану своему духовному учителю, который там Йикшу Мантра Гуру, и також всем духовным стилям, которые милости дают нам Шикшу. И таким чином я смиренно припадаю до їхніх стих, так, Кришнадаски вряд ли слава молиться. І наскільки в нас ісконі така сама ситуація, бо в нас є один духовний вчитель, який дав нам посвято, і багато інших духовних проповідників, духовних наставників, від яких ми отримуємо милість, то ця молитва вона дуже доречна. Ви її можете знайти в читанні Чаритамриті в главі духовні вчителі. Дякуємо всім, хто прийшов. Погода сьогодні така дощова, і то ви всі великі йоги, незважаючи на ці всі труднощі з погодою, з умов, ви зібралися і прийшли на недільну програму. І в нас, якби наступна наша частинка, ця годинка, ми будемо трішки читати і обговорювати Шрімад Бхагаватам. Я думаю, що це буде дуже сприятливо. І вчора ми були, я був з відданими на Харінамі, і був дуже щасливий бачити, що вайшнави роблять гарну харінаму, люди нормально це сприймають. Хоча, звичайно, видно, що калі-юга наростає. Як правило, люди, багато людей, наскільки я бачу, вони в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння попадаються там. Але так чи інакше, ми сьогодні будемо про це поговорити відверто, про ці теми треба говорити. От. Але так чи інакше, якщо віддані будуть виходити, розпосуджувати прасад. От вчора якраз віддані робили те, що всіма трьома методами проповідували, які нам дав Шріла Прабхупада. Прасад роздавали, по черзі там вайшнави носилися, і врешті-врешт ті коржики роздали милостиво людям. Потім святе ім'я співали, книги розповсюджували, там ходив вертеп, хоча це не багато було, так чи інакше. От. І цими трьома методами ми можемо допомогти людям. От. Ми будемо таким зараз трішки ми ще поспіваємо, почитаємо разом Шрімад Бхагаватам і ще і спробуємо ще трошки обговорити за цей короткий час. Я постараюся так вписатися на цей час. Oh.
Ананда.